Час новин на 34-му каналі у студії Лейла Абасова. Події вівторка у деталях від наших журналістів. В Україні знову подорожчало світло. Скільки платитимемо? 3000 співробітників КБ «Південне» вийшли на мітинг. Чого вимагали? У дитсадок тепер прийматимуть тільки через інтернет. З 1 березня в Україні знову подорожчало світло – аж на 25%. Це вже третій етап підвищення тарифів з 5 передбачених Нацкомісією. Дніпропетровці ще дужче затягують паски та рахують, скільки цього разу платитимуть за електроенергію. Чи подолаємо чергове комунальне випробування, з'ясовувала Інга Лучкіна. Тепер навіть їду розігріти, ми будемо вважати кожен кіловат. Тетяна Борисівна гріє обід та вже сідає рахувати майбутні витрати. Жінка шокована, нові тарифи, каже, їй не по кишені. За январь місяць ми заплатили 203 гривні 40 копійок. 203 гривні 40 копійок. Якщо по новим тарифам ми посчитаємо, то сума, звісно, виросте до 254 гривень 25 копійок. Тобто на 50 гривень ми будемо платити більше. За одне електричество – це дуже багато і дуже больно ударить по карману. Сума у платіжці залежатиме від обсягів споживання електроенергії. Відтепер ті, у кого лічильник накрутить до 100 кВт за місяць, платитимуть 57 копійок за кВт. Якщо набіжить до 600 – 99 копійок. Все, що вище, ніж ця цифра, рахуватиметься за ціною гривня 56. Лічильники у сучасних квартирах працюють практично без перерви, а за наявністю хоча б одного бойлера за місяць набігає приблизно 400 кВт. Тому фахівці радять вимикати прилад, коли ним не користуєтесь. Економити деякі дніпропетровці почали вже заздалегідь. У власних оселях зайвий раз не вмикають електроприлади та використовують ощадні світильники. Сергій потроху замінює старі лампи на світлодіодні. Так як світлодіодні лампочки дорогі, уже были тогда, решили покупать хотя бы по одной в месяц. Здесь 9 лампочек. 9 лампочек светодиодных. В общей сумме они светят как 45 ватт. Так Сергій сподівається заощадити електроенергію майже втричі. Та найпростіша економія, каже, вчасно вимикати світло. До цього, зізнається, постійно привчає родину. Вийшов з кімнати, виключив світ. Аби уникнути захмарних платежів, можна взагалі відмовитись від електроенергії та перейти на сонячні батареї, радять фахівці. Щоправда, спочатку доведеться добряче витратитись. Одна батарея коштує приблизно 40 доларів, ще 500 потрібно на контролер, а ціна акумулятора – 200 умовних одиниць. Моя батарея вистачає підсвітка на частний дом, як внутрішня, так і внутрішня. Тобто без бытових приборів, тобто, ну і плюс комп'ютер. Нова вартість енергії потягне за собою здорожчання усіх товарів та послуг, кажуть аудитори. І додають, вимоги МВФ тут ні до чого. Це все, ну як сказати, політичні лозунги, не більше того. І якщо дивитися на ті ж требування МВФ, якими прикривають це ж підвищення тарифів, там нігде не сказано підняти тарифи на газ, підняти тарифи на тепло. Це очередний, так сказати, волшебний пендаль нашої інфляції. Тарифи на світло зростають вже втретє за останні 2 роки. Разом з ними збільшується і кількість боржників, кажуть в обленерго. На сьогодні населення вже завинило майже 195 мільйонів гривень. Порядка 20 тисяч чоловік, які мають задовженість більше 3 місяців. Тих, які ми починаємо, в принципі, вже працювати, починаємо повідомляти об відключенні. В випадку, якщо потребитель не оплатив по предупрежденню, то, в принципі, у компанії з'являється обов'язаність відключити должника. Як споживачі платитимуть за новими цінами, енергетики прогнозувати не беруться. Лише нагадують, це не останній тарифний стрибок. Чергове подорожчання на Дніпропетровці чекає вже восени, а за рік вартість світла і зовсім стане захмарною. 100 кВт коштуватиме майже 2 гривні. Тетяна Борисівна каже, таке комунальне випробування не по силах. Тому їй доведеться взагалі відмовитись від мікрохвильової печі, а слідом і від бойлера. Інга Лучкіна, Андрій Миронюк, Віталій Правдюк. Деталі.
Боротися із підвищенням тарифів на комунальні послуги закликають активісти Дніпропетровського Євромайдану. Вони оголошують безстрокову акцію. Проведуть її біля облдержадміністрації. Вимагають, аби влада виконала обіцянки, які дала на Майдані. Ініціатори кажуть, налаштовані рішуче, однак запевняють, діяти будуть виключно у межах закону. Жодних агресивних дій. Обіцяють стояти, допоки їх не почують, та запрошують усіх бажаючих до них приєднатись. Завтра не наш шанс. Мы пошли на уступки власти. Мы не хотим, чтобы какой-то стихийный митинг был и каким-то образом пролилась кровь. Ни в коем случае. Мы хотим, чтобы нас услышали. Если желаете поддержать этот рух, эти прагнення наших организаций, чтобы, врешті-решт, створить в Украине нормальную державу, прийдіть и поддержите нас, и поддержите эти вимоги. Не нас, а вы поддержите себя. Мені, я, в принципе, хоть самодостатня людина, я ще можу якось існувати в цьому суспільстві, але в цьому житті. Але люди з зарплатою, з пенсією 1000 гривень, ну це просто жах. Я не знаю, вони приречені на вимирання. Масштабний мітинг у Дніпропетровську. 3000 співробітників КБ «Південне» вийшли на акцію протесту. Люди вже вдруге вимагають повернути на посаду звільненого директора Олександра Дегтярьова. Чого добились цього разу, розкаже Поліна Вегера. Близько 1000 людей збираються на розі вулиць Кірова Титова. Це працівники конструкторського бюро «Південне». У них в руках фото звільненого генерального директора та плакати з вимогами повернути його на посаду. Величезною колоною мітингувальники рушають до обласної державної адміністрації. Люди впевнені, звільнили Олександра Дегтярьова незаконно. Об'ясняю так, неефективний менеджмент. То есть неэффективно работает КБ «Южное». Хотя на сегодняшний день у нас годовой оборот порядка 3 миллиардов гривен. Все обеспечены зарплатой, работой. Вот, содержится полностью социальная сфера, свой пионерлагерь, база отдыха на Самаре, база отдыха на Арбатской стрелке. Вот, постоянно ведется строительство жилого фонда. Вот. И тем не менее считается, что это неэффективно. Мітингувальники склали резолюцію. У ній вони просять губернатора звернутись до президента України для вирішення цього питання. Одна з вимог – звільнення голови Національного космічного агентства. Ми розуміємо, що ви не можете назначити або зняти. Але ми прекрасно розуміємо, що мнення руководства такої області, як Дніпропетровська, вона в Києві теж вчитується. Ми подивимося, в чому є необхідність, як на цю ситуацію відреагувати, і приймемо відповідне рішення. Оставляти Дегтярьова чи ні, це не наша компетенція. Не ми його назначаємо, не область його назначає і не область його звільняє. Область може тільки согласовувати назначення кандидатур на должность. Але ми, відповідно, ізучимо документи, які подані, тобто резолюцію, і з учетом мнення приймемо определене рішення. Через звільнення гендиректора страждає і імідж КБ «Південне», кажуть його заступники вже на прес-конференції, адже міжнародні замовники відкладають підписання контрактів. Зараз інвестори официально нам сообщают, что мы обеспокоены этим вопросом, и, пожалуй, мы ставим под вопрос подписание новых контрактов, которые уже были оговорены с генеральным конструктором. Они обеспокоены этим, этой ситуацией. И это приведет к тому, что на десятки миллионов долларов Украина инвестиций не получит. Працівники КБ написали відкритого листа президенту України. Його підписали 4000 людей. Поліна Вегера, Андрій Гречников. Деталі. Метро у Дніпропетровську таки буде. Його будівництво розпочнуть вже за місяць. Про це повідомив перший заступник мера Дмитро Погребов. Нещодавно чиновник ставив під сумнів, чи варто добудовувати підземку. І навіть говорив про затоплення метро. Тепер пояснив, це була спроба змусити всіх учасників процесу до активних дій. І це дало свої результати. Не буду скривати, основною цілею цих інформаційних вбросів було добиться цели, вот, и решить и снять те препятствия, которые у нас возникли между нашими подрядчиками и банками, которые финансируют все это мероприятие. 300 гривень, аби вийти з дому. 70-річний Олександр Корба
віддав останні гроші на гумові чоботи. Без них пенсіонер не може пересуватись власною оселею. У його будинку та на подвір'ї вже більше як місяць стоїть вода. В інстанціях він проблем. Дідуся відхрещується. У пошуках допомоги він прийшов до редакції «Деталей». Продовжить тему Анастасія Калуцька. Як тільки деталі під'їхали до двору Олександра Дмитровича, одразу ж зрозуміли, чому дідусь приходив до редакції у чоботях. Ось цей шифр він виклав, аби ми мали змогу зайти до хати. От була вода, лилась отак через поріг. Двойний стілажі я усилив, щоб можна було до печки зайти. Понад десятиліття сніг або дощ – найстрашніша напасть для Олександра Дмитровича та його дружини. Щороку після зими вони просто потопають у ґрунтових водах. Було отак. Отут це, вже я брьохався. От цими дверями волну гнала. Понимаєте, там вище. Сліди від потопу на підлозі та пліснява на стінах. Така атмосфера у хаті пенсіонерів. Син іноді навідується, а от маленького онука привозить нечасто через антисанітарію. Олександр Корба каже, дуже хвилюється за дружину. У мене больна жена, і ні врач не може пройти, якщо потребується. Ні скора допомога під'їхати. А я не можу вийти взагалі, і на воздух не можу вийти. І от це як в тюрмі сижу. Аби привернути увагу до своєї біди, дідусь намалював знак СОС. Його повісив на паркан. Трамвай, заповнений людьми, кожні 10 хвилин проходить повз цей заклик про допомогу. Але жодного разу ніхто не відгукнувся. Зрозумівши, що спасіння будинку, який потопає, тільки у його руках, Олександр Дмитрович пішов по інстанціях. Каже, коли рятувальники у допомозі відмовили, звернувся до водоканалу. Але там також безрезультатно. Я зараз прийду до лужу, вийдіть, пожалуйста. Працівники рятувальної служби зізнаються, вічну проблему цієї території знають, але в них немає спеціальної техніки, щоб її ліквідувати. Люди самі вже набросали мусора і забита дренажна система. І місцеві власті повинні займатися. Ми неодноразово виходили на місце з представителями ісполкому комунхозу нашого районного. Думали, як правильно допомогти в цьому. Ну, вопрос в том, что ждать, что, может быть, сейчас настанет весна, она потихоньку сама уйдет. Районні комунальники говорять, що з року в рік борються з затопленнями на цій території. Але власними силами їм також не вдається усунути проблему. З нами підготовлене письмо, направлене на департамент комунального господарства та капітального будівництва міста Дніпропетровська. З просьбою, щоб виїхала за комісію і обслідувати цей район. Не треба якісь, може, глобальні міри. Принимать, то ли устанавливать какую-то станцию водопонижающую, либо какие-то другие методы. С приходом тепла беда пенсионеров зникне сама собою. А от чи з'явиться штучне озеро у хаті Олександра Дмитровича наступного року, залежить тепер від міської влади. Анастасія Калуцька, Андрій Гречников, Олександр Лаур. Деталі. Автомобіль із армійцями підірвався на Луганщині. Машина натрапила на вибухівку на трасі між Новотошківським та Гірським. Троє військових 80-ї бригади загинули, двоє поранені. Про це повідомляє керівник області Георгій Тука. Ще троє армійців поранені минулої доби внаслідок бойових дій. Загалом у штабі АТО нарахували 54 обстріли з боку бойовиків. Поблизу Красногорівки та Невельського противник використовував міномети забороненого калібру. Почути світ. Валерія Карамишева з Пантелеймонівки Донецької області після перенесеної у дитинстві хвороби втратила слух. Дідусь, який раніше купував онучці слухові апарати, загинув від вибуху міни. Мати через військові дії залишилась без роботи. Більш за все, 21-річна Валерія мріє знову чути рідних. Про допомогу дівчині у наступному сюжеті. Можливість чути Валерія втратила у 10 місяців після перенесеного менінгіту. 7 років дівчинка практично нічого не чула. До школи пішла у спеціалізований клас. Перший слуховий апарат подарував Рінат Ахметов. В першому класі вже і Рінат Леонідович, він всім першоклашкам дарив апарати. Всі, у всіх на партах лежали. Згодом слухові апарати дівчинці купував дідусь. Її тато трагічно загинув, коли дитині виповнилось 3. А 2 роки тому війна забрала у Валерії і діда. У його будинок потрапила міна. Дідушка, який купував їй апаратики слухові, вона з ним.
вот это все дедушка, который погиб. Бабушка, которая ранена в трех местах, возили, утягивали магнита мозгов. У будинку, де живуть Валерія з мамою, після обстрілів тече дах. Це була така взривна волна у нас, що вилетів і шифонер, вон тут этот. Тут сильно дало тріщину, почало все течь. Слухові апарати Валерії вже рік, як потрібно було замінити. Та грошей у матері немає. Жінка не працює. Нас поставили на очередь, ну, так як прекратилось все это, ми їздили спеціально в Київ, нам там відказали, тому що нету фінансування, нету апаратів. І от як-то случайно отак от підказали, куди обращатися. Новий сучасний слуховий апарат Валерії, як і колись у першому класі подарував Рінат Ахметов. По нього дівчина із матір'ю приїхали до Маріуполя. Включился? Работает? Чуть громче, нет? Оставить так? Боже. Что? Так оставить. Мати Лєри не може втримати радості. Завдяки допомозі Ріната Ахметова тепер її дитина добре чує. Очень рада. Это он, не то, что он говорит, он делает. Вот есть говорят, они делают, это обещают. А это он вообще ничего не обещал, ничего не взял и сделал. Діагноз Валерії – туговухість 4-го ступеня. П'ятий ступінь – це повна глухота. Єдине, що може без апарату почути дівчина – сильний крик. Та, наприклад, якісь рядом, там, не дай Бог, артилерійські розряди. От це те, що можна услышати без апарату при такому слухі. Тепер Лєра може гуляти і чути, що відбувається навколо. Що ти слышиш? Тільки вітер і машини, так? Да? Влітку у дівчини весілля. Вже 4 роки вона зустрічається із хлопцем з Івано-Франківщини. Роман – бронзовий призер чемпіонату Європи зі спортивного орієнтування. Хлопець повністю глухий. У дитинстві перехворів на ту ж інфекцію, що й Лера. З Ромою познайомились, де? Вконтакті інтернет. Женіться, коли ми вирішили? Так. Мати впевнена, її дитина буде найгарнішою нареченою. Розписуватимуться молодята у Донецьку. Вінчатимуться на батьківщині нареченого – на Івано-Франківщині. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв. Деталі. У дитсадок тільки через інтернет. У Дніпропетровську в дошкільні навчальні заклади тепер не будуть брати дітей, яких немає в електронному реєстрі. Це розпорядження мера Бориса Філатова. Батькам потрібно внести дані про дитину на спеціальному сайті. Вибрати можна тільки один садочок. Заявка розглядається протягом 10 днів. Після визначається група для дошкільника. Методисти радять реєструвати дітей з моменту отримання свідоцтва про народження. Цього року в дніпропетровських дитячих садках не вистачає близько 1000 місць. Створено це з метою обліку дітей, що потребують місць для влаштування у дошкільних навчальних закладах, а також створення відкритого освітнього ресурсу для батьківської громадськості, щоб батьки могли пробачити прозоро процес влаштування дітей до дошкільних навчальних закладів міста Дніпропетровська. Близько 100 учнів Дніпропетровська сьогодні не пішли до школи, а все для того, щоб спробувати себе у ролі журналіста. Головним завданням було створити газети на весняну тематику. Чи впорались, знає Маргарита Потапова. В Палаці дітей та юнацтва зібралися найкращі редактори та журналісти шкільних газет. Молоді акули пера представляють візитки своїх команд. Наші редактори оформлять листовки газети «Стрілки». 11-класниця Арина вже точно знає, що стане телеведучою. Дівчина 3-й рік бере участь у подібних змаганнях і точно знає, чого бракує в сучасній пресі. Журналістів не вистачає хороших кадрів, які б на самом деле любили свою роботу. Гарячою новиною першого дня весни називає. У нас от конкурс проходить, по-моєму, це даже очень інтересна новость. На відміну від Арини, Олександр мріє вивчати економічну кібернетику. Та попри це прийшов сюди по перемогу. Хоча час у випускника зараз на вагу золота. Я хочу, дуже хочу побідити тут. Дається тяжело, але що ж поділати. 11 клас, шутки закінчились, пора вчитися. Дебютує у якості журі на конкурсі «Ведучі деталі» на 34-му Валерій Гриценко. Обіцяє суворо не судити та все ж пильно стежитиме за молодими талантами. Конкуренції, каже, не боїться. Сказати, що я боюсь, я не скажу. Якщо в українському медіапространстві будуть з'являтися нові талантливі лица, лічності, в першу чергу, то це зіграє тільки на руку нашому обществу. Ми маркерами, знаєш, ну, тінь, світ.
Команди готують експрес-випуск газети на тему весни. Факти, події та кросворди. Усе треба зробити за 45 хвилин. Така оперативність змушує юних талантів працювати на підлозі. Організатори прагнуть завдяки конкурсу навчити молодь орієнтуватися в інформаційному просторі. До того ж, бути активним учасником шкільного життя. Про нюанси журналістики учням знати поки зарано, каже професор університету Сергій Демченко. Якщо далі вони будуть в цій професії якось освоюватися, то можливо і мені, і хто там буде поряд, прийдеться їм трошки очі відкрити, що це не так все однозначно. Кращими журналістами стали учні шкіл Самарського, Кіровського та Жовтневого району. Маргарита Потапова, Олександр Довгань. Деталі. Весна прийшла. На календарі вона тільки почалась, а ось теплом радує ще від початку лютого. Ця зима стала найспекотнішою за останні 100 років. Тепло, за словами синоптиків, протримається до середини березня. Правда, очікуються дощі. Морозів не прогнозують. На завтра очікуються невеликі опади взагалі 2, 3, 4, 5, вночі, в день, коли в день місцями невеликі дощі. Температура повітря на цю ніч 2,7 тепла, на завтра на день 12-13, до 14 тепла. 3, 4, 5 температура повітря вночі 1,6, в день 10-15. Таким був день сьогоднішній. Приємного вам вечора і на все добре.